Зберегти у пам'яті школярів історичні події визволення Херсона від фашистських загарбників у роки Другої світової війни, розкрити героїчний шлях ветеранів, їх мужність та сьогодення. Таку головну мету має щорічний конкурс «Херсонщина пам'ятає», організований депутатом Херсонської міської ради, директором школи гуманітарної праці Артемом Кияновським. Цього року учні всіх шкіл міста демонстрували свої таланти у 7 номінаціях, зокрема відеоролик. Надійшло 11 відеороліків. Ми маємо можливість, надзвичайно гарну можливість, згадати про ті роки, про ті трагічні події, про ті героїчні події. І дуже приємно, що кожного року діти, які беруть участь у цьому конкурсі, вони весь час знаходять нові слова, нові кольори, нові емоції для того, щоб розповісти, в першу чергу, не в цілому про Другу світову війну, про визволення Херсона, а про конкретні події, про своїх рідних, про близьких. До конкурсу діти підійшли більш ніж відповідально. Дмитро Біблій, учень ЗОШ номер 2, на розгляд членам журі презентував відеоролик про випускника школи, письменника Миколу Каляку. Мені серце, що до вгнування СССР за 54-й, 1955-й, Розповіді про ветеранів, історичні та культурні пам'ятки, інформацію про події Другої світової школярі шукали в різних архівах. Зазначають, дуже добре розуміють важливість цієї теми. Мій прадідусько воював на війні і був в концлагері. У моєї прабабушки був папа теж в концлагері. Він воював. В 1941 році його папа погиб. 16 робіт надіслали на конкурс і у номінації «Юні екскурсоводи віртуальних музеїв». Кожного року кількість робіт збільшується, зацікавленість даним конкурсом. Саме дана номінація направлена на те, щоб максимально зробити доступними факти біографії відомих діячів періоду Другої світової війни, періоду окупації, згадати наших героїв, земляків, згадати ті події, які були під час окупації, вчинки геройські під час звільнення міста Херсона. Самі школярі зазначають, беруть участь у конкурсі не вперше, тож вдячні організаторам за можливість черговий раз висловити свою пошану ветеранам. Ми з моїми подругами вирішили брати участь у цьому конкурсі, тому що я вважаю, що це дуже класно, це цікавий конкурс, де можна показати свій талант, що ми щось знаємо про історію і шануємо наш народ. За 10 років конкурсу «Херсонщина пам'ятає» участь у ньому взяли майже 10 тисяч дітей зі всіх шкіл Херсона. Ініціатор заходу Артем Кияновський зазначив, продовжувати конкурс буде й надалі, адже пам'ять про ті роки має бути вічна.